Стояло при дорозі дерево, високе, горде, могутнє. Воно стояло осторонь від усіх і нікому не робило ні добра, ні зла. Воно нікого не любило, ніколи не цвіло. Воно не від кого не залежало, і від нього ніхто не залежав. Дерево всіх уміло тримати на відстані. І ліс, і луг, і дорогу з усіма, хто йшов нею. І воно завжди було таким. «Слухай, на дерево, ти тут одне однісіньке?» – спитала кішка. «Зовсім одне», – байдуже відповіло дерево. «І тобі не сумно?» «Зовсім не сумно», – також байдуже прошуміло дерево у відповідь. «І ти ніколи не почуваєш себе самотнім?» Здивовано спитала кішка. «Ніколи. Мені ніхто не потрібен. Я нікого не чекаю». «Ох, – сказала кішка, – як би мені хотілося бути незалежною, жити на самоті і ні за ким не сумувати». «Ну що ж, – розважливо відказало дерево, цьому не так вже і важко навчитися. Поживеш біля мене, придивишся, а коли навчишся, то й підеш собі і зможеш жити сама». «Дякую», – сказала кішка і залишилася. Thank you.
простогнало дерево. Прощавай, тепер я зможу жити сама, відповіла кішка. Не йди від мене, стало благати дерево. Ти мене багато чому навчила. Не кидай мене. От і вся історія про дерево. Вірніше, про дерево і кішку. Адже, якби не кішка, у дерева не було б історії. Thank you.